казали, що тут зле, ну тут то не зле, то взагалі. Дорога на в'їзді в село Середнє Водяне Рахівського району вже стає притчею в оязицях. Зазвичай водії об'їжджають ями, але тут легше об'їхати саму дорогу, розказує пан Іван, житель села Середнє Водяне. У нас тут, виходить, до Бочкова 8 кілометрів, навіть 8 немає, яка із Середнього Водяного візьмемо. А із Середнього Водяного, якщо поїхати на Діброву, потім Солотвіно, Біла Церква і обратно виїхати у Бочкову, ми вже там 30 кілометрів наматуємо. Ремонт на цій ділянці дороги не проводився вже років 13-15, каже пан Іван. Дорога перетворилася на нездоланну смугу перешкод. ДТП через ями і псування автомобілів стали звичною картиною для кермувальників, які постійно їздять цим шляхом. То я не завидую тим людям, які їздять на цій дорозі. А то стид. Я думаю, що через місяць вже треба буде на капремонт. Машина там стояла в ямі. Це, виходить, да, та третя яма. 4 дні стояла машина з подуном розбитим, поки його сюди забрали, бо її не могли навіть витащити. Тут 10 поверхові, самі слова такі. Люди скаржаться, що вони платять податок за те, що нібито їхні автомобілі псують дорогу. Але ніхто не відшкодовує їм те, що дорога псує їхні авто. Розбиємо поддон, побиємо фари, ніхто за то не відповідає, ніхто. Дзвонив у райду, дзвонив у Рахівський район, дзвонив у голові сільської ради, ніхто за то не відповідає. Сам потрапив 27-го числа в ДТП з зв'язку з ожеледицею. І що, ніхто не обращає на то увагу, не посипає. Розстало, значить добре, не розстало, значить так, чуточку потерпимо. Зараз ми знаходимося на в'їзді у село Середнє Водяне Рахівського району. Як бачите, стан покриття дороги тут не витримує жодної критики. Автомобілі на в'їзді і виїзді з села просто потрапляють у пастку. Жителі села хвилюються. У таку пастку може потрапити і карета швидкої, і пожежна машина. Шкільний автобус вже припинив возити дітей у Верхнє Водяне на навчання, стверджують жителі села. Але дорогу так і не ремонтують. Говорять, що немає солярки, немає грошей на дорогу, немає техніки, і ніхто не хоче нічого відшкодовувати. Брали люди, нанімали, в принципі, машину, брали гравій з річки і засипали чуточку яму, щоб можна було через це все проїхати. Ми зателефонували у відділ експлуатації служби автодоріг у Закарпатті, де нам повідомили наступне. Ця дорога є дорогою місцевого значення, і вона не перебуває на балансі служби автомобільних доріг. У департаменті інфраструктури Закарпатської обласної державної адміністрації повідомили, відрізок шляху між селами Середнє та Верхнє Водяне на балансі Рахівської районної державної адміністрації. Адже з січня 2018 року за районні дороги відповідає керівництво районів. Поспілкуватися з представниками Рахівської райдержадміністрації, зокрема відповідних відділів, в тому числі інфраструктури, нам за офіційними номерами, на жаль, не вдалося. Зі свого боку, жителі Середнього Водяного теж зверталися у різні інстанції і району, і села. Але поки що буквально вибратися з ями їм не вдається.